вітаю! З вами передача «За гроші». І сьогодні ми будемо віджиматися від лавки. Завдання просте, а гроші – 50 гривень. Ходімо шукати людей, які згодяться зробити це завдання. Віджиматись від лавки. Доброго дня! Як вас звати? Рома. Рома, ви вмієте віджиматися? Не цікавиться насправді, я бачу. Що саме? Віджиматися? 50 гривень. 50! Доброго дня! Доброго дня. Як вас звати? Юра. Юра, ви вмієте віджиматися? Ні. Як? Як вмієтеся? Юра, чекайте. Я вам зараз пропоную за 50 гривень віджатися від лавки 30 разів. Ну давайте, Юра, я ж бачу, ви зможете. Можемо. Ну давайте, швиденько, ви так швидко гроші ще ніколи не заробляли. Ходім. Юрчик, та чого ти мене другий день віджимайся? Юрчик, ну давай, ну давай. Юрчик, дивіться мені в очі, ви зараз погодитесь. Ви погодитесь. Так, 30 разів і 50 гривень отримали. Я думаю, вирішальні. Давайте, будь ласка. Ігор, іди віджимайся. А що ви постійно? Ви завжди Ігора просто щось за себе робите? Це ж мій друг. А, то ви якщо щось сам не тут? Так. Там у мене помощ є. У всьому? Доброго дня! Ну куди? Чекай. На тренировку. Оце якраз мені і потрібно. Як вас звати? Ніколай. Коля. Мене Настя звати. Я. Дуже приємно. Ага. Ви сильний, віджиматися вмієте. Ну. Зараз швиденько від лавки 30 разів і отримати 50 гривень. Передача за гроші. Та я за гроші нормально, все нормально. То давайте швиденько. Та спішу. Та ж куди ви спішите? Дивіться, ви мене тримаєте на руку, він мене не відпускає. Ви бачите? Бачите, відпускає. Я теж не випускаю, бачите? Давайте. Серйозно. 30 разів швиденько і ви отримаєте 50 гривень зараз тут. Від лавки. Давайте. Ну як, покажіть пример. Справжній. Я не вмію, я ж дівчина. Ну як від лавки? Ну а як віджимається? Ну не від підлоги ж. Ви хочете від підлоги? Ні. То все, давайте. Я можу рюкзачка потримати. Ну як вам від лавки? Типа так спертись? Так. Да. От як можете. Потримаєте? Звичайно. Так, да. Давай. 30 разів. Все? Боже, як швидко. Ваші 50 гривень. Да. Рюкзак віддавати? Так. Тримайте. Дякую. Передача. Це в нас така передача. Так люди виконують завдання, отримують гроші. Спасибо. Коли на себе дамо. Здрасте. Здрасте. Я перепрошую, зараз цей юнак, я не знаю, як його звати, він попав на телебачення. Ось, ми зараз будемо з ним працювати, тому він вам зателефонує трошечки пізніше, добре? Мене Настя звати, передача за гроші. Все, дякую. Ага, дякую. Так, я потім прозвоню. А хоч з ким ви говорили? З дівчиною. Ага, ну добре, що я представилася, хто я, звідки, як вас звати? Радік. Радік? Так, Радіслав. Радіслав, а що означає ваше ім'я? Ну як, наверное, якщо Радік, радість, наверное, не знаю. Радість! Да. Радість, віджиматися вмієш? Ну да. 30 разів треба від лавки віджатися і отримати ось 50 гривень. З лавки? Угу. То є, як, ну, давайте покажете. А, ну, як? Чекайте, а почуєте, кажу, по телевізору, да? Угу. О, і в інтернеті. Радік, це буде в інтернеті ще. Да ні, давайте лучше може піду. Чого? Ні. Там собака, не збий. Не збий собак. Будь ласка. Як, типу, так, дік? Ну, куди? Ну, отак. Оце гарно зараз ти зробила. Давай, Радік. Я і собачка дивляться. Це тільки заради грошей. А заради дівчини? Дівчинки, а стоїть? 30 разів? Це ми виріжемо. Да, давай. 30! Як це класно дивитися, як людина працює. Віджимається, як вчителька фізкультури. 30? Да? Да. Так, да? Все. І все? І все! Я можу шефи? Так це ж по телевізору покажуть, ні? О, борт. Все, Радік, радість. Хорошо. Скажи щось хороше, радість. Давай, щоб... Радість. Це радість.
Радість існує, тому коли ми один одному бажаємо радості і щастя, то з'являється такий Радік. Ну то ж скажи щось хороше людям. Люди, заробляйте гроші на віджиманнях. І не тільки. Так, і не тільки. Все, пока. Ось такою класною була сьогодні наша передача. А далі буде ще цікавіше. З вами були «За гроші». Побачимось.